Вдень російські військові обстріляли мікрорайон Корабел, пошкоджені будинки та навчальний заклад. Вночі поцілили у залізничний вокзал. Учасники тероборони Херсона та родини загиблих у Бузковому сквері намагаються отримати довідки про участь у боях. 11 місяців живуть у підвалі. Історія родин з Чорнобаївки. Жителька мікрорайону Острів Ольга сьогодні планувала з дитиною приготувати торт. Коли близько 13-ї зайшла на власну кухню, почався обстріл. Це не було виліту, був просто приліт уже. Взрив і воно в обличчя, потім, не знаю, милість Господа, що я дякую йому, що він нас врятував, ми не постраждали, тому що вся волна з цим склом, воно в обличчя і відкинуло повністю. Сусідку Ольги Валентину Михайлівну з пораненнями забрали в лікарню. Під час обстрілу жінка, якій 84 роки, була у ліжку. Сергій теж живе у цьому будинку. Говорить, пощастило, бо під час вибухів його вдома не було. Слышали 3 чи 4 прильоти. Ага. Я думав, що завод. А мені говорять, позже, коли жену забирав, мені говорять, це в п'ятиэтажку, говорять, у ваш дом. Перед цим коли-то, місяця 2, мабуть, назад. По этим же местам, сюда были прильоти. А это сейчас вообще, думаю, вот это уже все. Світлана Колос прибирає у цьому дворі. Робить це зазвичай в обідній час. Сьогодні, говорить, затрималась на ринку. Це її врятувало, а кота – ні. Мені хочеться самому піти і голими руками їх задавити. Скільки я зібрала осколків, я ж вам говорю, що я працюю дворником. Я, коли збираю осколки, мені здається, що це кожна людська життя. У цьому мікрорайоні від обстрілів вибуховою хвилою вибило вікна у будівлі початкової школи, розповів заступник директора гімназії Павло Сметнов. Вибиті вікна, навіть повилітали з коробкою, пошкоджені решітки. Загалом пошкодження ми нарахували по кругу, десь 23 вікна були пошкоджені. Мешканці багатоповерхівки навпроти залізничного вокзалу Херсона зранку прибирають скло з вибитих вікон. Сьогодні вночі адмінбудівля вокзалу та будинки поруч зазнали руйнувань через обстріли російських військових. Відбулося обстріл вокзального комплексу, в результаті якого було пошкоджено 6 вікон і пошкоджені платформи. Перша подлога. Зараз займаємося роботою по відновленню вікон, по відновленню тротуарної плитки і продовженням безперебійної роботи вокзального комплексу. Обстріл стався вночі, близько першої години. Сьогодні працівники обласної аварійно-рятувальної служби закривають вікна в будівлі вокзалу ОСБ-листами. На щастя, ніхто не постраждав, але постраждали адмінбудівлі вокзалу і також тут, на центральному вокзалі, а і ще адмінбудівля трошки далі. Ми приступили до роботи і дуже скоро на залізничному вокзалі знову буде тепло і вікна будуть закриті. Територію обстежили на наявність вибухових предметів, розповіла прес-секретарка ДСНС області Оксана Ульянова. Крім того, протягом доби внаслідок обстрілів сталося 5 пожеж. Ворожий снаряд потрапив в одну з квартир багатоквартирного будинку та спалахнула пожежа. Загорання вдалося ліквідувати на площі 40 квадратних метрів. Загиблих та травмованих, на щастя, не виявлено. Після обіду пожежа виникла в одному з мікрорайонів міста Херсон. Загорілось складське приміщення. Вогнеборці виїхали на ліквідацію пожежі, проте ворог почав повторні обстріли. До гасіння залучало 7 одиниць техніки та 35 рятувальників. Одна із цих пожеж спалахнула у сусідньому будинку, говорить Петро Іванович. Я побачив світло таке ярке, аж біле. Як оце воно. І позаді почувствував, що отут де-то ветки хрустіли. Оце воно, мабуть, на кришу попало. От сюди. Де-то. От сюди попало на кришу. Це вже була його траєкторія, так сказати. І це чи міна, чи снаряд. Бо хльосткий такий взрив був. Я ж говорю, на висоті де-то метрів до 70. Євгенія та Валентина мешкають у будинку, де сталася пожежа. Кажуть, власники квартири, яка згоріла, виїхали лише тиждень тому. Всі служби. Всі служби.
і приїхали, дякуємо їм, так як дуже оперативно, приїхали, потушили, та квартира згоріла. П'ятий поверх із тієї сторони, не з двору під'їзда, а з того двору, де нема там під'їзда. З криші попало. З криші попало. Квартири були, так підняло дім і опустило. Добре підняло та опустило. Страх був. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові 54 рази обстріляли Херсонщину. Херсон – 18. Руйнувань зазнали житлові будинки. Одна людина загинула, троє – поранені. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Костянтин – козак, майор у відставці. Разом із сином був у теробороні Херсона. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік брав участь у бою на Білозерській площі. Його син – у Бузковому сквері. Так як зброї не хватало в батальйоні, нас було всього 120 автоматів. Нам, ми зібрали, було чоловіка 300, але людей розпустили, залишилося 120 чоловік з автоматами. За словами Костянтина Козака, ніяких виплат і документів учасники тих подій не отримали. Тут ще захоронені три чоловіка, три наші бійця. Вони до сих пор лежать. Ще військова частина, ні одного чоловіка з військовими почестями не захоронили. Не привезли солдата як героя додому і з військовими почестями не похоронили ні одного. Хоронили самі. Батьки, матері, сестри вивозили 3-4 чоловіка на кладбище, тихенько хоронили, щоб ніхто не дізнався. Син Оксани Олексій був бійцем територіальної оборони і загинув 1 березня у Бузковому сквері. Жінка говорить, до повномасштабного вторгнення більше 3 років він служив на контракті у Збройних силах, був учасником АТО. Документи загиблого загубили. Вечором нема зв'язку. І вже утром мені подзвонили, я бачила вже відео, як через Комишани йшли. Танки заходили на Шуменський туди. Жителя села Благовіщенське Миколу мобілізували 26 лютого від Білозерського військомату. 28 лютого, вже коли місто було в повному оточенні, нас зібрали дві роти, першу і другу роту, командир батальйону Кузьменко Дмитро Вікторович, і сказав, що місто в оточенні, і хто бажає, може скласти зброю і йти додому. Ну, з наших людей ніхто зброю не склав, ніхто додому не пішов. Ну, а 1 березня вже зранку була команда до бою. Учасники подій оборони Херсона у перші дні повномасштабного вторгнення не отримали довідки про участь у бою. Родини загиблих – компенсацію від держави. Тому звернулись до президента України та до військової прокуратури, розповів Микола Цілько. За словами юриста Костянтина Капошиліна, у разі призову на військову службу під час загальної мобілізації, військовозобов'язаному мають видати документ, який доводить належність до служби і дає право на отримання виплат. Проблема, коли вже особи мобілізувалися після 24 лютого і у військкоматі не було об'єктивної можливості виносити ці всі накази і належним чином формувати документацію, зараз потрібно вирішувати в судовому порядку, в адміністративному суді подавати позови. Херсонська спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері направила матеріали звернення з листом до управління територіальної оборони, розказав її керівник Руслан Циганков. В них, можливо, є документи, які зможуть підтвердити безпосередню участь в бойових діях, проходження військової служби тощо. Після цього, якщо відповідне управління не зможе надати документи, оригінали документів, накази про призначення на посаду, накази про зарахування до списку військової частини та інше, будуть за допомогою свідків будуть встановлені обставини, що надасть можливість офіційно надати цим людям відповідного статусу військовослужбовців та учасників бойових дій.
Руслан Циганков говорить, якщо документи були знищені, то робили це для того, щоб списки та особові справи не потрапили до російських військових. Порядок відновлення особових справ та інших документів існує. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон. Цими сходами Ірина Комарницька спускається щодня по кілька разів. І так 11 місяців. Цей підвал став її прихистком та домівкою. Тут, говорить жінка, почувається більш-менш безпечно. Сховище облаштували за всіма правилами. У нас є другий вихід. Люк. Лісничка завжди наготові. Якщо нас тут засипе, ми можемо з цієї сторони вибратись. У підвалі обладнали спальні місця, а головне – подбали про опалення. Топлять буржуйкою. До зими ми готувалися, буржуйку зробили. Ми по сьогоднішній день її топимо. Окрім продуктів, води та інших необхідних для життя речей, у підвалі є і аптечка. Пані Ірина показує її вміст. Перев'язочні, антибіотики, бінти, жгут. Все, що треба, все. І в уколах. Нині тут мешкає 9 людей. На початку повномасштабного вторгнення їх було 19. Наймолодшому хлопчику – 9 років. 9, 17 років, мої діти – 20 років, 24 роки, 30 років, 35, 60 років люди. І всі ми весь час в підвалі. Ліза перераховує усю свою родину, яка нині живе тут. Дівчинка зараховує до неї і сусідів. Говорить, за цей час вони стали однією сім'єю. Я і мій молодший брат, моя бабуся, дідусь, мої батьки. Ось, ну, тітя Іра, так, сусіди. Ось, ну, ми всі разом, навіть з сусідами здружилися за цей період, навіть більше, стали як однією сім'єю. Ліза та Єгор в окупації у Чорнобаївці прожили 5 місяців, потім виїхали в Одесу, а після звільнення Херсона повернулись. До життя у підвалі трохи призвичаїлись. Щоправда, під час обстрілів страшно буває і тут, каже Єгор. Коли сильно бахнуло, то було страшно. Усі разом у цьому підвалі вони зустрічали Новий рік, готували і прикрашали тимчасове помешкання. На стелі й досі новорічний декор. Все це для цього робили, щоб відчували, що і свято. Ірина розповідає, за ці 11 місяців прожили ціле життя. Найстрашнішими були 9 місяців окупації. Дуже страшно. Це навіть люди, які це не прожили в окупації, вони навіть цього не розуміють. Це саме страшне, коли ти хочеш вийти на подвір'я і вийти на вулицю, поспілкуватися. Цього в нас не було, бо весь час ми очікували, можуть нас і розстріляти. Навіть все, що ми ж не знаємо їхню думку навіть. Ми боялися. Попри все, чорнобаївці, які змушені жити у підвалі, вірять, що скоро і вони, і решта українців зможуть повернутися до звичного мирного життя. Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.